Штепу вкотре не розґратувало. Одіозну екс-очільницю Слов'янська залишили під вартою. Таке рішення кілька годин тому ухвалив Червонозаводський райсуд першої столиці. Про це повідомляють наші харківські кореспонденти. Захист Нелі Штепи просив змінити її запобіжний захід з утримання під вартою на домашній арешт. Утім, клопотання судді не задовольнили. Засідання пройшло за відсутності обвинуваченої. Я нагадаю, Штепу загратували ще в липні минулоріч. Її інкримінують скоєння кримінальних злочинів, головно посягання на територіальну цілісність і недоторканність України.